Доброго дня! В ефірі Суспільного телебачення «Поділля-Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Багатонаціональні авіаційні навчання «Чисте небо-2018» розпочалися сьогодні на аеродромі в Старокостянтинові. За словами заступника командувача повітряних сил з авіації Андрія Ярецького, від сьогодні і до 19 жовтня військові здійснять тут 350 вилетів. У навчаннях задля обміну досвідом з українцями братимуть участь авіатори з Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Нідерландів, Польщі, Румунії, США. З відкриття «Чистого неба-2018» Михайло Жила. Близько 700 військовослужбовців беруть участь у навчаннях «Чисте небо-2018», які сьогодні розпочались на Вінниччині та на цьому аеродромі у Староконстантинові. Повітряні сили української армії представляють 350 військовослужбовців. Це екіпажі тактичної та військово-транспортної авіації. Проведення багатонаціонального навчання «Чисте небо-2018» дасть змогу підвищити рівень взаємосумісності управління діями авіації, льотних екіпажей, інженерно-технічного складу, фахівців логістики, зв'язку, пошуково-рятувального забезпечення. Навчання сприятиме зміцненню регіональної безпеки та військового співробітництва, що на сьогодні є актуальним та допоможе протистояти агресивній політиці Російської Федерації. Участь у навчаннях беруть 350 військових з країн НАТО. Командувач військово-повітряних сил Національної гвардії штату Каліфорнія Клей Гаррісон каже, авіатори зі Сполучених Штатів перейматимуть досвід українських льотчиків. Я, звичайно, навчився в них багато чому, тому що різні ВПС різних країн світу, вони різні. І це звичайна справа. І тому, коли ми бачимо, як працюють інші країни і як працюють літаки, як вони проводять свої операції, ми отримуємо з цього свій досвід також. За словами заступника головного штурмана авіації командування повітряних сил Збройних сил України Геннадія Шолодько, крім українських літаків Су-27, у навчаннях братимуть участь американські F-15, котрі напередодні прибули на Староконстантинівський військовий аеродром. Загалом під час навчань, які триватимуть до 19 жовтня, військові планують здійснити 350 вильотів. Михайло Жила, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Сальмонельоз виявили у 17 людей, котрі отруїлися в Нетішинському дитячому садку номер 6. Про це повідомив виконувач обов'язків директора Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Олег Балашов. В інфекційному відділенні Нетішинської спеціалізованої медчастини наразі перебувають 37 пацієнтів. З них 30 дітей віком від 2 до 6 років та 7 дорослих. Про це нам телефоном повідомила завідувачка інфекційним відділенням Людмила Овчар. Наразі у відділенні перебуває 37 чоловік з діагнозом сальмонельоз. Це ті, які пов'язані з 6-м дитячим садочком. Із них 30 дітей і 7 дорослих. 6 із них працюють в дитсадочку безпосередньо, один син помічника-вихователя. Стан залишається у всіх середньотяжким. Середньотяжкий стан теж можна градувати як більш важкий і більш легкий. Декілька чоловік йде до більш важкого, це 6 у нас. Добрильна температура більше 38, біль в животі. Десь скільки ж само, ближче до легкого стану, до легкого перебігу, коли нормальна абсолютно температура і вже випорожнення. Нагадаю, перших хворих з ознаками харчового отруєння ушпиталили ввечері 4 жовтня. У дітей та дорослих була висока температура, блювота, болі в животі та загальна слабкість. За словами керівника прес-служби обласної поліції Інни Глеги, за фактом отруєння відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів або обмеження волі на строк до 3 років. На осінні канікули більшість шкіл області підуть з 29 жовтня. Про це повідомив директор департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Фасоля. Канікули триватимуть тиждень. Відповідно до закону України про освіту, який, нагадаю, набрав чинності 5 вересня 2017 року, кожен навчальний заклад має право самостійно обирати час для відпочинку. Спілкуючись із керівниками органів управління освіти, здебільшого ми так прогнозуємо, що більшість канікулів будуть тижневими, десь орієнтовно з 29 по 4 листопада. Тому загального принципу немає і ніхто визначати цього не буде. Це робить безпосередньо навчальний заклад. Ми відходимо від радянського принципу управління системою освіти.
Фотокопію указу султана Махмета IV фірман 17 століття вдруге направляють турецьким лінгвістам працівники Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Директор музею Олександр Заремба повідомив, фірман написаний письмом, схожим на арабську в'язь. Цією мовою османи не говорили, її використовували лише для діловодства. В Україні спеціалістів, які б розшифрували, переклали документ, немає. Не була успішною перша спроба кам'янецьких науковців звернутися по допомогу до турецьких колег. Тому, каже Олександр Заремба, фотокопію фірману направлять туди вдруге. Ці фірмани можуть бути листами турецьких султанів. У нас їх два. Це один з них, про який ми зараз говорили. Листами турецьких султанів до Богдана Хмельницького. Ну, нам важко про це говорити, поки немає розшифровки, ніяких висновків робити не будемо. Зараз зробили гарну фотокопію, направили до знов. Не перший раз ми вже зверталися до турецьких істориків, спеціалістів, лінгвістів з проханням перекласти цю грамоту. На жаль, поки що цього ніхто не зробив. Ну, зараз буде чергова спроба. Ну, плюс, наскільки я знаю, має відбутися візит найвищих державних осіб Туреччини в Україну. І є таке бажання якось їм чи презентувати, чи показати цей фірман. Провідний науковий співробітник музею-заповідника, кандидат історичних наук Ігор Старенький каже, документ належить порі правительства султана Махмета IV. Махмет IV – це той, хто завоював Поділля в роки його правління 1648-1687 рік. На цей час практично Європа була покрита полум'ям війни, зокрема, починається новий період експансії османів на території Європи, і, власне, Кам'янець-Поділля розглядалася ними як плацдарм для подальшого наступу на Європу. Далі ми знаємо, після захоплення Кам'янця Віденська облога була, тобто такі події. Відповідно, всі ці документи, які стосуються другої половини 17 століття, нового етапу експансії османів на територію Європи, вони дають змогу нам багато чого зрозуміти, як, власне, відбувся десь переломний навіть момент в історії Османської імперії. Після цього вже османи не атакують, а практично повністю переходять в захист, поступово втрачаючи свої окремі території. Хронологія – це, зокрема, від захоплення Кам'янця-Подільського та Поділля 1672-м. І закінчуючи загибелю Махмеда IV, якого скинули з влади яничари, які збунтувалися, тобто протягом проміжком в 15 років – 1672-1687 років. Команда авіамоделістів Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва здобула золото етапу Кубку світу з авіамодельного спорту та Кубку Харкова, де відбувалися змагання з перегонів кордових моделей літаків. Хмельницький гоночний екіпаж, пілот Андрій Міровіцький та механік Володимир Гвоздіков, повідомляє керівник авіамодельного гуртка Геннадій Соколов, виконали нормативи кандидатів у майстри спорту України та увійшли до складу збірної України з авіамодельного спорту і готуватимуться до чемпіонату Європи. Ці змагання відбудуться наступного року у Болгарії. 20 спортсменів нашої області з Хмельницького та Старокостянтинова змагалися на щорічному зборі до призовної молоді серед військово-патріотичних клубів і об'єднань «Майбутнє України». Зараз ви бачите, як відбувається змагання на базі Житомирського військового інституту в програмі «5 видів». Стрільба з бойового пістолета, рукопашний бій за версією «Жорсткий контакт», смуга перешкод, підтягування на перекладині, підйом-переворот та легкоатлетичний крос на 3 кілометри. Тренер з рукопашного бою Хмельницької підготовчо-міліцейської спортивної школи «Самсон Право» Гаррі Осідлевич повідомив, вихованці школи найкраще показали себе в рукопаші, де здобули 11 медалей – золоту, 7 срібних і 3 бронзових. Наші дітки займаються в основному тільки рукопашним боєм, тому... Наші діти в основному займаються рукопашним боєм, тому ми в рукопаші посіли перше командне місце. Ці кубки за перше командне місце з рукопашного бою, за третє командне місце в стрільбі, де Андрій Мельник набрав найбільше балів серед усіх учасників – 45, і став переможцем. А також кубки за третє місце в кросі, смузі перешкод та підтягуванні. Кросу третє місце попалося препятствие. За словами Гаррі Осідлевича, вперше в цих змаганнях брали участь дві команди – Київського військового ліцею, який випередили хмельничан в чотирьох видах програми, та команда Старокостянтинова.
Вперше брала участь команда зі Старокостянтинова. Це була для них розвідка бою. Їхнім учасникам 12-14 років. Вони молодші від решти, їм було важко боротися. Але в рукопашному бою в них багато призових місць. Вони посіли третє командне місце. Наш випуск завершений. Більше новин у підсумкових інформаційних випусках о 19:00 та 20:40.